Добрый день, наша поважаемая громада. С вами Андрей, ваш любимый, Лида. Лида, теж, я надеюсь. А также, також Дания и Америка. Це наш вельми файний, гарний перекладчик. Зараз ми йдемо в Маріїнку. Нам розповідали, що в Маріїнці багато зараз тітушок, і сьогодні тітушки отримують зарплатню за свої послуги. І ми сподіваємося побачити цей момент і вам його показати. Блин, какие были брутные бобы. So is it streaming right now? Yes. Yes, yes. Кстати, прикормайте тут. Вы можете зараз бачити, ми піднімаємося по вулиці Інститутів. Дуже така симпатична Мальвіна. Бачите, яка гарна Мальвіна в нас сьогодні на Майдані. Не тільки Мальвіна. А можете відповісти на запитання? Які у вас взагалі залишилися такі заклики в душі від сьогоднішнього віча, від сьогоднішнього юбілейного віча? Ну, для мене кожне віче – це ніби коли одна родина просто збирається всі разом. От, і ми розмовляємо про те, що ми будемо робити далі, що ми хочемо робити далі і що ми мусимо робити далі. Добре, а ви ведете ангельську мову? Так, трохи. Ну давайте трохи по-ангельську, бо в нас тут є з Америки ось фотограф, є з Данії так само. Окей. As for me, this our meetings is the same like all our family keeps together and we decide what we will do together and what we have to do, how we will get out from this because it's very difficult time for us. We want to be free. We tired to be afraid of everything. That's why for us it's like all over the world, all over our country keeps together and we are like one family, one person that's all together. And I hope that we will be like this all the time. Oh, yes. Thank you. Агенти Густе поскрізь. Скажіть, будь ласка, а хто ви за освіти? За освіту я програміст, але за освітою не працюю. Ага, дівчина програміст. У вас вища освіта? Так, в мене вища освіта, Київський політехнічний. Скажіть, а мама знає, де ви зараз? Так, звичайно, моя мама знає, де я. І що вона казала вам, якою виходили? Єдине, що моя мама каже, що Надя, бережи себе. Все. Ви бережете? Так, звичайно. Тобто, якщо я йду на барикади, то я так в сторонечці можу постояти, але на передову все ж таки не виходжу, бо я все ж таки дівчина. Ясно. Скажіть, будь ласка, ваш образ має якусь назву? Ну, то для мене як трошки символ України, так? Тобто, як ніби... Добре, від Мальвіни ми відмовляємося. Так, ми не думаємо про Мальвіну. Мальвіна ні, бо у нас, ну, перше, що головне, це моє ще вбрання. Тобто воно жовте. Ми все в комплексі, розуміємо, що в Мальвіні ніяких шансів немає. Так, так. Це моє бачення трошки України. Добре, дякую. Кого? Дивіться, які дітки у нас, чудові дітки. Це до того, що за екстремісти збираються на Майдані, і скільки в них вищих освіт. А, ще, так, да, ось такі у нас екстремісти, так само, як каже влада, ось такі у нас екстремісти. Так, такі екстремісти. Такі блакитні, такі, європейські. Так, жовто-блакитні. Це ваше любимо своє бачення. Олендрозація. Так? Ой, так ви саме з Києва, так? Так, з Києва. А з якого району? Святошка? Ні, Харкова. А, так ось, заходьте до Юлічки в гості в Білорусську українську кав'ярню Харков Теші, 56. Добре. Там дуже смачні білоруські національні страви. Андрій, ти не втрачаєш ні хвилини, реально, ні секунди. Та просто, хлопці, беріть приклад, от як людина, бачите, іде до своєї цілі. І онлайн-трансляцію ведем, і рекламу даємо. І
А де там наші замежники? Як ти кажеш, заміжники? Де там наші хто? Заміжники? Ну. Заміжники це хто? Ну, а, ну закордонники. Ну. А, заміжники. Ну. Класно. Ну, це. Мені здається, я обожнюю російську мову, чесно говоря. Так мені ж комендатор кажуть, розмовляй з вами по-русски, вам подобається. Ну, да, всім подобається. Це до того, скільки націоналістів є на Майдані. Ну, всі націоналісти різних національностей. А зараз ми знову підійдемо до старшого по барикаді, яка на Інститутській. Як на Інститутській, і зараз знову ми залеземо з вами на вежу. Як в минулий раз ми залазили, але вона ще була без криші і була така ще відчинена вежа. Зараз ми залеземо на її, коли її криша. Андрій, а коктейль молотова будемо кидати? Ні? Да? Нет. Нет, не сегодня. Ой, а да ваши комментарии. Пишите ваши комментарии, мне текало ваши думки. Ау, комментаторы, аушки. Да его поделись. Потому что, Андрей, все зараз на Майдане. Ваши все кинули интернеты, свои компьютеры. Скочили и побегли на Майдане. А я нагадаю, что мы зараз робимо экскурсию до Мариинки. Мы зараз идем в Мариинку с вашим любимым Андреем, Лидой. Дания, Денмарк. Ну, тут наш гарний перекладчик. Андрій. І такий ось фотокор з Америки. Це не Америка, це Дания. Ой, так само Дания, ой. Все Дания. Ну так. Треба щось скинути. Просто так лазити. Що скинути? Що-небудь. Куди скинути? Печатки, тягар минулого якийсь. Щось символічне, знаєш. Ага. Думаєш, нас пустять без проблем на вежу? Ну, мене ж пускали, вчора Тимура пускали. Добрий день. Добре здоров'я. Ваше любиме спільнобачення, спільно ТВ. О, спільно ТВ, молодці. А де старшой? Де старшой? Я хочу знову на вежу залізти. Показати людям. Не так я вже лазю. Ні, вчора Тимур так само залазив. Я ж вже лазю. Я знаю. З камери лазю нормально. Тут спільно ТВ просить вилізти на вежу фотографувати. Просто ні. Ну, дякую. Ну, тільки вважайте в курсі. Ага. Обережно. Конечно. Обережно. Зацепитись. Обережно. Конечно. Так я вже лазю, я ж вже лазю. Ага. А на телефон. А, ладно, мне не треба, я сам буду знімати, я буду сам знімати. Вот, бачите? Це Борис Інститутська, ми на вежі, грає Нірвана, все класно, грає Нірвана, ми на вежі з вами, Спільно ТВ знову на вежі, на вулиці Інститутській, на барикаді, після сьогоднішнього 10-го юбілейного віччя, ось там наші заміжники стоять, закордонники, закордонні гості разом з Лідою стоять. Он тут дочанин фотокорр. Дай
Спускайся, Андрію, нам потрібен зробив тут невеличкий погром, але я не беркут, я погром не роблю, а так Бурково тримался, що я зробив невеличкий погром. Андрій, ти переключився на прес-клуб? Ні, я на LFX. Нас просять переключитися на прес-клуб. Ні, база, просить нас. Так, добре, ми трохи прорвемося на невеличку перерву, ми зараз переключимося на прес-клуб. Так що дивіться нас, нашу трансляцію можете на прес-клабі. Ось, ми сходимо з LFX і переключимося зараз на прес-клаб.